У нього найважче поранення обличчя, і тому я рахую, що це обличчя війни, його мають пам'ятати. Коростенець, військовослужбовець, 29-річний Владислав Кемський, під час бойових дій в селищі Курдюмівка Донецької області, виконуючи бойове завдання, 15 листопада 2022 року отримав поранення. Прилетів СПГ, як він каже, це гранатомет такий противотанковий, і прилетіла ця граната, міна, от прилетіла і упала буквально там за 2 метри від нього. І він отримав таке важке поранення. Спочатку він сказав, я ще зміг піднятися, я ще трошки бачив, і я декілька метрів почав ще йти. А потім його підхватив побратим, і вже після того він його вів вже на осліп, і буквально там за 2 метри до евакуаційної машини він втратив свідомість. Олександр розповідає, Влад переніс важкі операції. Його лікували у Дніпрі та Києві. У нього був розтрощений череп і багато уламків, якби осколків цих у нього було в головному мозку. Очі не вдалося зберегти, тому що там вони були повністю посічені, і вони витікли, там вже нічого не залишалося. Він розумів, що в нього немає носу, що в нього немає зубів, в нього повністю знищена нижня челюсть, щелепа нижня. Йому сказав лікар, що йому повезло, що в нього залишився язик. Тому що без язика йому набагато стало ще гірше, він перестав розмовляти. Чоловік говорить, що Влад з династії військових і тому з дитинства мріяв про військову службу. Він не проходив строкову, тому що в нього були проблеми із здоров'ям. І він дуже хотів піти на контракт ще в 13-му році, коли він проходив останню медкомісію, то лікарю не сподобалося щось, його печінка він пощупав і відправили на обстеження, і в нього там якесь новоутворення, і його списали зовсім. Його списали зовсім, що він непридатний, навіть у військовий час він непридатний був. Коли оці жахи Бучі, Гостомеля, Ірпеня почалися, коли це все вийшло на екрани телебачення, і всі побачили цю трагедію цих розстріляних людей, дітей, то він сказав мамі: мама, я більше не можу сидіти вдома, і я піду. 10 травня 22-го року він вже був в ЗСУ. Олександр каже, що племінник сміливий і добрий. Бо ця доброта, це, мабуть, якесь таке милосердя внутрішнє його відвинуло піти на цю війну, щоб захищати. Будучи вже на війні, він був постійно в боях. От він водій-стрілець. Він стріляв із кулемета, із автомата, там чого приходилось. І він постійно був на нульовій лінії, постійно був у боях. Були різні випадки. От він розповідав, що в окоп впригнув з іншого підрозділу солдат, але він дуже боявся висовуватись, тому що йшов великий обстріл. І він боявся, і Влад тоді йому сказав, що ти не висовуйся, я кажу, буду сам, ти мені такі заряджай рожки для автомата, а я буду вже сам відбиватися. І, тобто він, можна сказати, так жертвував собою, тому що він беріг життя того, незважаючи на своє життя. Олександр розповідає, що зараз Влад лікується у Франції. До збору коштів на його лікування долучилися Міжнародний благодійний фонд «Сила єдності родин», волонтери, громадськість Коростеня. Він все рівно не втрачає оптимізму. Він каже, я хочу бути військовим психологом. Якщо я зможу поступити і вивчитись, то я хочу допомагати військовим. Дуже позитивний до своєї родини. Родина його дуже любить, дуже добра в нього дружина Леся, і коли вона його такого побачила, звісно, вона плакала, все, але вона сказала, я його не залишу. У мене навіть в думках не було залишати Влада, коли я дізналася про його поранення, і що воно дійсно тяжке, тому що, це мій чоловік, моє життя, з яким я його будую, в нас є прекрасний синочок, якого ми дуже любимо, який повинен зростати в повноцінній сім'ї, ми повинні все давати разом. Родина Влада Кемського збирає підписи під петицією до президента України про присвоєння йому почесного звання Героя України. Прошу всіх, хто може, хто бажає, підтримати петицію про нагородження почесним званням Героя України нашого племінника, захисника, який добровільно пішов на війну, отримав надважке поранення обличчя,
отримує його під час бою. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, новини, Житомирщина.